ясничком, пане, всем поспіхайте, краля вітайте, краля нового породеного, що породила пана Марія, синка красного в ясля вложила. Все, собрав купедор. Тут сам впевнений, що сам пасло ловце, повече меське варення, будем я овце, позалека маратон, до мене коні болі, кладні, будем я овчару малі, велике зонар, все, собрав купедор. Со я страху з великого страху стратив сам сих веру, доби мій принавратив злати пеняз, би сому заплатив, що би зола ніж за нього не викупив. Добре було ко, бо веко, бо веко, чим бо младий, прескакував дочки, пнячки, ай великий кладив. Лєнто з нього робив жеса, нього женів, по чим бо младий, тераз би си послав. Як у воду бозвалаські країн діла з нами продавали, то 100 злати губочі, так що сам напила, що самі врати. Все са старий. Що старий зразки цього, 13 саняки роботи. А вузькі птяшки прискакуваш фарним паянки, мило. Шубельничку, не в'язти, брат, пакував. Бами, я в цьому вигляд поза три дуби, несу три хліби, а все на мене три ноці на трудом разі печене. Єте, пасирічко, вігайте, своїм овечком покрем давайте. Ознамує санам веселєм, що санам народив Христос пан людським тілє, судбітор пасторе, судбітор пасторе. Пастор Федоровце на зелений людце, а тим топким фуром за 4 дукати, 4 дали. Я спав помілі мої камара, що 3 дні, 3 рази, молю, що послали дукати. Кошки, що тільки спіте, а не шлішіте, трубені, трубені. Ангели зростя велико радостя над нами. Як за нам почало хутнє спати, так за нам почало нічо звати. Кукочки кукали, птачком яскивали на салаші. Їх за ним вимлювай гори ставай, скоро стаю бувай поді. Дай мій покой просить, я сам море флясну, я цю мене Валаського з роду Кралівського. Сиді, бача, на салаші, прийшли к нему траваші, ставай, море, бача, на либо ти на добре знаш. Ну, зараз себе бачив, вже не треба говорити, пожити тебе про свої гачки на пор. Ставай, море, я ті з ким поможем. Узми, ставши, я мов перен хліба, все не отрині, три ноці на тудному разі печені, все са старий на оферу. Та, не бойся. Не бойся, ти ноці ополоці са нам їжджі нардили, а то мені не в'єш. Не в'єм, а не в'єм, а оферу. Оферу ми цапаші, то це у нас Бог нам облака буре, о. А ви наші кози, Yeah.
ти до Луп'янки, а до Верніє Моретні, ой, шкурне ліє. Чим щастя, здрав'я, покоя, сталю, аби не само листим тиріжком радувать, те пестички приспівать, дяко святі ангелі на небі приспівую, слава Богу на небі, покою йдем на землі, похвальні Пане Ісус Христос. Ну, видиш? Помирайте. Ні, то є чапка. Видиш, то чапка. Я от у шапика. Ну, от у шапика. Весик. Ну, не натягнуй. Лято, да, все. Ой, то петуша. Я шибана. На! А чо собоїш? Я ліпцю цигала і латуша. А шайка ну і німік. Ай базут? Сіє цу да лака врей. Кведа, кума че круму, а собі не мірі аста? Ми за кума да! Чи ну цкі прийшли? Ай базут туша, чи не йти? На, без крут. На, ти то пекне співа не малюнки. Я зер, так і... Фінанси зі. Подьме, вже уж подьме. За ожод вас, от вас прибереме, а за ваші дари ласки не будеме. А наші дари, дарлі не майте.